Як то кажуть, тракторів багато, а інтертехніка одна. Кому трактор, кому плуг чи сівалку, кому квадроцикл і картоплесаджалку. Величезний вибір професійної техніки для дому та бізнесу. А ціни смачні, як домашній хліб. Коли клієнти бідкаються, а продавці розводять руками, звернувшись в магазин «Інтертехніка», ви отримаєте широкий асортимент, безкоштовну доставку, гарантію від 1 до 6 років. Просто зателефонуйте за номером, що бачите на екрані, і ми зробимо так, щоб сусіди вам заздрили. Для вас працював кореспондент Євген. Робіть правильний вибір, купуйте в «Інтертехніці».